Це дуже важливий проєкт для нашої молоді, тому що він навчає, як не просто бути школярем, студентом в місті Хмельницькому, Хмельницькій ОТГ, а як бути частиною нашої громади. Дуже круто, що це перше навчання, яке ми реалізовуємо, яке проходить на базі найсучасніших європейських та світових практик, зможуть не тільки отримати дипломи за підписом Британської ради та громадської організації «Мови за краще майбутнє», а також позмагатися за міні-грант до 15 тисяч гривень на реалізацію проєкту соціальної дії. Я особисто не писала, писали мої колеги, і здавалося б, у них був такий трошечки дитячий проєкт про настільні ігри. Спочатку вони прийшли туди просто, як ми кажемо, пофанитися, але потім вони виграли, і вони зробили вже проєкт, який допоміг взаємодіяти молоді. Тобто молодь збиралася грати ці настольні ігри, вони їздили по різних навчальних закладах, по різних молодіжних структурах і завдяки звичайним настільних іграм знайомились, комунікували.